Привіт, друзі! Знову я, не Літл Мач, запрошую вас на зустріч на нашому дитячому майданчику. Сьогодні ми з вами помандруємо стежками народної творчості. А поведуть нас цими стежками наші гості. Сьогодні до нас завітали гості з Нової Одеси. Керівник та учасники дитячого гуртка «Народні промисли» Новоодеського будинку дитячої та юнацької творчості. У нас у гостях Ольга Петрівна Малик зі своїми вихованцями Діаночкою Барною, Володимиром Коптіловим та Мар'яночкою Матвієвою. Я вас вітаю і дякую, що сьогодні ви завітали до нашого майданчика. Доброго дня! Доброго дня! А ще я хочу подякувати вам за те, що ви так прикрасили наш майданчик, тому що він сьогодні перетворився, знаєте, на дивовижну містерію народної творчості. Тут у нас, можна сказати, цілі зрізи, сторінки народної творчості. Ось в даному випадку ви бачите лялькарство. Лялька-мотанка – це неймовірно яскрава символіка української душі, можна так сказати. Ольга Петрівна, звідки все почалося? Як давно ви працюєте у цьому напрямку? Наш гурток працює 2003 року. Відкрився гурток «Народні промисли» у будинку дитячої творчості. Я прийшла туди на роботу і мені дали гурток «Петриківський розпис». Потім ми почали робити і ляльку. Мені так з дітками цікаво працювати, коли є декілька напрямків. Діти себе пробують і в малюнку, і в петриківському розпису, і в лялькарстві. Їм це цікаво робиться, коли ми робимо декілька напрямків і міняється наша робота. Діти можуть себе попробувати у різних напрямках, і яка творчість їм більш підходить. Безумовно, Ольга Петрівна, між тим, для того, щоб діткам було цікаво, треба знати глибину. Звідки у вас це? Звідки у вас сьогодні ось такий акцент ви робите саме на декоративно-прикладному мистецтві, на народних промислах? Це треба дуже знати, багаж знань треба величезний мати. Наша Нова Одеса – це таке місто, що в центрі в нас місто, а я живу на краю, там у нас село, моя бабуся і ткала, і шила, і мама. І це якби виросли в цьому. Ці ляльки в дитинстві сусідка теж нам робила, і ми гралися такими маленькими ляльками. Це можна сказати саме життя, правда? Да. І я якби виросла, виховалася на цьому. Це така, яка наша сільська така традиція. Вишивки, ткацтво, все це ми жили в цьому. А потім я інститут післядипломної педагогічної освіти закінчила курси двохрічні. І з цього почалося життя вже гуртка, так? Так. Да. Ясно. Але, шановні друзі, ви знаєте, уявіть собі, що сьогодні у нас у гостях люди, які є не просто зачинателями певного напрямку, а вони є передавачами досвіду величезного, яскравого. Ольга Петрівна, це, знаєте, неоціненний склад має, тому що вона знає не просто з науки, як це робиться, тому що сьогодні інтернет є, ми можемо відкрити будь-яку сторінку, почитати і будемо знати, як це робиться. Але те, що передано від бабусі до мами, від мами до донечки, це неоціненний скарб. Це те, що дає продовження нашому життю, це те, що дає продовження поколінням. І саме зараз я хочу, щоб ми з вами познайомилися ближче з роботою, а також взагалі життям гуртка, який сьогодні представлений на нашому майданчику. Давайте дивитися. Thank you.
як насправді тепло стає на душі від цих світлин, які наповнені самою соковитістю української ментальності, нашої душевності, глибини нашої культури. І сьогодні ось ці дітки, які є гостями програми «Дитячий майданчик», вони є продовжувачами традицій. Давайте знайомитися з ними ближче. Дяночка, ви прекрасно виглядаєте, у вас прекрасна вишиванка і віночок красивий. Скажіть, будь ласка, як давно ви займаєтеся у студії гуртку цьому? Займаюся вже декілька років. Мені це, як скажемо, дуже по душі. Я так вникаюся в цю роботу з любов'ю, з душею. Ян, а з чого починається все це? Тому що, знаєш, ось якщо ми дивимося, наприклад, інтернет-сторінки, сьогодні творчість, вона дуже різнобарвна. Да? Сьогодні різні напрямки, різні течії. І, в принципі, для вас, підлітків, ну, відкриті всі стежки. Чому саме тяжієте до народної творчості, до лялькарства? Тому що я українка, я маю знати, звідки, якими шляхами я... ці ляльки зроблені, з якою душею, повагою їх робили мої предки. Я абсолютно згодна з вами, тому що дійсно лялькарство – це та криниця, яка дуже багато там цілющої води містить. І якщо ось дивитися на саму суть цього мистецтва, це, можна сказати, глибина неоціненна. Для вас що ось найголовніше в лялькарстві? Тому що тут можна, ну, з різних аспектів підходити. Між тим, ось для вас, чого починається лялькарство? Починається з того, що... кожної людини є свій шлях, є своя доля, своє терпіння. І в мене це терпіння безліченне, я дуже люблю і поважаю таке. Я прикипілася до цього душею і до того мене навчає Ольга Петрівна, і тому мені це більш... Я так вам по-хорошому заздрю, тому що я також дуже хочу бути вихованкою Ольги Петрівни. Ну так воно красиво у вас виходить. І мені здається, що дуже просто. Це мені здається. А насправді я знаю, що дуже складно. Ось як для того, щоб зробити ляльку-мотанку, що треба знати, Дяночко? Потрібно знати, яку техніку зробити, підібрати до цієї мотанки. Скільки терпіння, скільки поваги і любові. Головне, щоб робити цю ляльку, потрібна любов, повага, терпіння, добробут, щоб було на душі дуже тепло і світло. Так, у іншому настрої сідати не можна, так? Ні, можна, але це так... Це лялька як оберіг, і якщо робиш це злістю, вона або не вийде, або вся погана енергія передасться в цю ляльку, і якщо якась дитина візьме її до рук, воно їй стане, ну, заплаче, чи стане їй боляче. Тобто ти віриш у те, що через ляльку передається енергія людська? Так. Так? А коли ти сідаєш ось саме за виготовлення ляльки, як ти себе налаштовуєш і який вид ляльки тобі більше до вподоби? Мені подобається лялька веснянка, вона не дуже складна і техніка практична, гарна. Для мене це як оберіг для своєї родини, для рідних, для близьких. Класно. Перше, я чую, що, в принципі, лялька-веснянка була оберегом для родини, тому що дуже багато там є і крупівничка, різні-різні напрямки. Між тим, що символізує саме лялька-веснянка? Лялька-веснянка... Для родини, якщо говорити. Для родини це щастя, любов, повага. Якщо, от, наприклад, робить її родиною робити, або донька з мамою, то це... вкладається туди любов, терпіння і так же само, як відноситься мати до доньки або навпаки, це світла сторона, напевно, всього. Життя, самого життя. Дяночко, сьогодні у нас є можливість, щоб ти трошечки показала елемент процесу виготовлення ляльки-мотанки для наших глядачів. Можна буде? Так. Це буде лялька-веснянка? Так. Да. Так, з чого ми починаємо? Покажи, будь ласка. Ну, у нас є така вже заготовка, і обмотали ножки. Це основа, да? Так, це основа. У нас є ручки. Получається, ось так ми їх робимо. Так. Беремо нитки. Нитки можуть бути як яскравого кольору, ну, оранжевий, червоний. Це найголовніше, щоб були яскраві нитки.
Тому що весна. Тому що, і да, оновлення. Радість. І обматувати її. Так. Лялька-мотанка в нас тільки мотається. Можна шити чи ні? Ні, шити не можна, тому що вважається те, що ми або якщо ріжемо, то ми ріжемо її тіло, а якщо колемо, то це їй стає боляче і, ну як лялька, вона може заплакати. Ось так, бачите? Ну, живі ляльки-мотанки. Яночко, ми тебе залишаємо з лялечкою. В кінці програми подивимося, що вийшло. А ми, шановні друзі, продовжуємо знайомство з гуртківцями. І у нас такий гарний хлопчик Вова. Вовочка, скажи, будь ласка, як давно ти займаєшся у цій студії? Я займаюся майже 5 років вже, ще з першого класу. Мені сподобалося. Ми її розписували песенки з Голлі Петрівною. І... Тобто лялькарство тебе не цікавить. Мені найбільше сподобався Петриківський розпис. Вов, для мене Петриківський розпис – це неймовірна загадка. Це настільки глибокий, знаєш, там зміст міститься і насичення барв, кольорів. А для тебе що таке Петриківський розпис? Для мене Петриківський розпис – це краса природи. Я з тобою абсолютно згодна, тому що краса. Ти бачиш, скільки відтінків фарб тут використано. У тебе прекрасна картина. Давай ми її покажемо. Це твоя особиста робота? Так. Так. Вова, що ти починаєш працювати? Я починаю працювати з того, що я накреслюю ескіз. Так. Як народжується ескіз? Як народжується сама суть картини? Звідки це ти береш? Суть картини я беру... Ну, можна так сказати, що беру з уяви, наприклад. Уяви? Це ти такий, таку птаху собі уявив? Птаха, так. Птаха настільки гарна, мені сподобалося, тому я намалював саме її. Так, як називається ця картина? Ця картина називається «Два півня». «Два півня». А я б назвала, наприклад, «Райські птахи». Тут така красива в тебе фантазія спрацьовує, незвична. Вовочко, скажи, будь ласка, як довго ти працював над цією роботою? Над цією роботою я працював майже 5 днів. 5 днів? Так. Ольга Петрівна, ви збираєте, напевно, художників там в Новій Одесі? Як дитина намалювала за 5 днів, скільки тобі рочків? 11. Ти у цьому році працював над цією картиною? Так. Це, можна сказати, на сьогодні контрольний зріст твоєї творчості, да? Все, що ти вмієш? Сказати так. Так. Ольга Петрівна, як починається все це? Наскільки тут дійсно спрацьовує дитяча творчість і де ваша робота за цим всім? Петриківський розпис – це традиційний український розпис. І я стараюся їм передати традиції, які наш український народ уже віками, роками уже якби створив. Це і техніка примокування, і перехідний мазок. Це все ми вивчаємо. Зараз ви бачите. І це все тут є, да? Так. Ці техніки використані. Ці техніки всі використані, ми можемо це і показати. Ну, дуже сильне і велике значення має, звичайно, і фантазія дитяча. Коли вони вже вивчили традиції і знають техніки, тоді вже і виходить і творча робота. Вони знають примокування, перегідний мазок, знають, які традиційно це калина, пташки в нас, квіти. Всі ці вони елементи вивчили, а потім вже щось і в своє придумують. Бачу, що тут дуже багато таких, знаєте, ну, незвичних підходів. Між тим, Вова, що ось ти вважаєш своїм авторським у цій картині? Те, що ти знаєш саме своєї уяви, лише сюжет? Чи в техніці також щось проявив своє? В техніці я дещо своє проявив, тому що ми використовуємо для калини, для ось таких маленьких дрібних моментів. То ми використовуємо або від олівця гумку. А я можна також
вмикнути палець у фарбу. Пальчиком просто, так? Пальчиком, так. Ну, є такий, така техніка пальчикова, вона так і називається. Ясно. Дуже добре, гарно, але ось дивися, у петриківському розписі дуже правильно треба протягнути мазочок, так? Так. Як довго ти тренувався і як коли нарешті в тебе вийшло? Тому що це саме символ професіоналізму петриківського розпису. Тренувався я не дуже довго, але спочатку, звісно, не виходило. Я, напевно, зробив 20 таких мазків, доки не вийшло в мене гарний такий. Так. Сьогодні ти задоволений своєю роботою? Все? Так. Про що мрієш? Яку роботу хотів би ще створити? Хотів би я створити, у мене найбільше не виходить, калина. Хотів би я створити калину. Калина, вона на якби трішки важче, ніж птахів малювати. Так. То калину я хотів би, щоб це був би мій край моїх вмінь. Боже мій, ти бачиш, які діти сьогодні в нас. Шановні друзі, є дійсно чому вчитися, тому що ставлять для себе дуже такі серйозні обрії, для того, щоб відкривати, підкоряти їх. Ольга Петрівна, наскільки ви йдете за їх фантазією, і де ось саме той момент, коли треба трохи коректувати, тому що все ж таки діти. Сьогодні ми бачимо ось в результаті, тут ну така напівпрофесійна вже робота, акуратна, дуже чітка робота. Де ви коректуєте, на якому моменті? В основному зараз тут присутні в нас талановиті діти. І мені не приходиться дуже багато їм пояснювати. Вони розуміють співслова. Мені приходиться показати раз-два, і діти починають малювати уже досконало. Але ж вони в мене з першого класу. От Вова 5 років, він зараз ходить у 5 клас. А з першого класу я почала приходити до них у школу, в їхній клас і працювати з усіма дітками. Коли я працюю з усім класом, то я бачу більш талановитих і таких дітей, в яких таланти, може, до техніки, може, до других якихось мистецтв, до танців, до спорту. Ці діти показують себе, ці талановиті. І тоді я вже, наприклад, з Вовою я займаюся індивідуально. Ми вже з ним займаємося вдвох. Приходить його сестричка і він, і ми займаємося з ними. Тому що йому треба більше показати. Він відчуває, напевне, так? В нього фантазія. У хлопців завжди фантазія більш розвита, ніж у дівчаток. Дівчата більш такі, вони традиційні в них напрямки, а хлопці у нас люблять фантазувати. Давайте ми пофантазуємо, і ось, наприклад, років за 20 ми почуємо на певних виставках декоративно-прикладного мистецтва або певних виставках художніх робіт ім'я Володимира Каптілова, так? Це буде народний художник України в профілі, да, в напрямку петриківського розпису. Володимире, ми будемо з тобою мріяти разом, і нехай наші мрії обов'язково здійсняться, добре? Добре. А поки що ми будемо поступово йти до цього, до своєї мети. І оскільки ти такий наполегливий хлопчик, я думаю, що в тебе обов'язково все вийде. Далі ми знайомимось, Мар'яна, красива дівчинка. Мар'яночко, ти тримаєш в ручках таку незвичайну лялечку. Я таких ще не бачила. Розкажи, будь ласка, що це? Це лялька веснянка. Так, також веснянка. Так. Тобто ви, дівчатка, все ж таки у ритмі сьогоднішнього часу, да? Так, лялька веснянка, але вона в тебе незвична, тому що веснянка, вона все ж таки в таких зеленувато-помаранчевих кольорах, в тебе трошки по-іншому. Як ти її створювала? Розкажи нам, будь ласка. Ну, так само, як і Діана. Так. Дивися, яка коса в неї. Незвичайна. Коса повинна... Стричати. Да, вверх, вгору. Да. Тому що жіноче волосся – це зв'язок з космосом. Це антенна, так? Да? Так. Певна антенна. Ну, добре. Так це ваше знаходження все ж таки з Ольгою Петрівною, чи це все ж таки наробки наших пращурів? Це наробки наших пращурів. Невже наші пращури знали про те, що коса – це є антенна, зв'язок з космосом? Ну, напевно, так.
Думаю, що так воно і було. Добре, для тебе особисто, що таке лялькарство? З чого воно для тебе починається? У мене воно почалося із бабусі. Так. Вона мені показала, і мені це дуже сподобалось. Я почала це робити. Бабуся, яку ляльку показала тобі? Веснянку. Саме веснянку? Да. Добре, сьогодні яку б ти хотіла ляльку створити власними руками, можливо, якось трохи привідкрити цю творчість для себе ще більше? Мені дуже подобаються веснянки, я зараз роблю веснянок. Ще, так? Да? Да. А в чому вони різняться між собою? Ну, вони... Ну, навіть не знаю. Колір, напевно? Ну, так, да, кольором. Волосся яке буває? Яких кольорів волосся? Дуже яскравим. Завжди роблять яскравим, звичайним. Так, ну тут тебе сірий колір. Він щось означає? Ну... Це перша твоя робота? Ні. Ні. На сьогоднішній день ти задоволена ось тим, що ти вмієш робити, так? Так. А що б ти хотіла оновити у техніці? Тому що досвідчені майстрині говорять про те, що кожна лялька-мотанка – це окремий новий світ, так? Для себе що б ти хотіла привідкрити? Я б хотіла б навчитися... Ну, другу ляльку робити. Іншого виду, так? Да? Якщо це буде не веснянка, що ще тобі подобається? Також мені подобається... Мені... Ангели ми робили. Так, да, ангели дуже гарні. Це також в стилі ляльки-мотанки, да. Так? Вони мотаються. Дуже дякую тобі. Ми повертаємося до Діаночки. Діано, ось вона. Отака лялька. Антена. Ну, тут вже 100% вона схожа на весну, тому що, ви бачите, Діаночко, а за рахунок чого вона так стоїть, тебе ця коса вгору? За рахунок того, що я дуже міцно роблю косу. Я її дуже... Заплітаєш ретельно, так? Давай покажемо, що в нас вийшло. Ще юбочка треба. Ну, це не закінчена робота, їй потрібно ще зробити юбочку. І... Спідничку таку невеличку, так? Тут, давай покажемо в результаті, що в нас виходить. Ось дивіться, яка вона. Гарненька, маленька, але дуже-дуже така позитивна. Діано, сьогодні, коли ти працювала на нашій програмі, що, про що ти думала? Тому що ця лялька – це, в принципі, втілення твоїх думок. Думала про весну, які будуть емоції, мрії, сподівання на цей рік, що буде нового і... Діана, можна очікувати. Я знаю, що ти закінчуєш 9 клас. Я свою думку можу туди втілити, в твою ляльку-мотанку? Можу. Нехай обов'язково твої іспити будуть вдалими. Дякую. Нехай все закінчується добре. Скажи, будь ласка, куди ти вступати будеш? Куди далі йдеш? Я хочу, як сказати, хочу. Я зараз ходжу на курси по декоративно-прикладному мистецтві. Зараз я підготовлююсь до української мови. І до, так же само, до ДП. Це так, куди ти будеш вступати? Я буду поступати на, ну, як вчителя ось такого виду виробництва. Коледж культури? Як коледж культури, і мистецтв. І мистецтв. Ну що ж, зрощуються нові кадри, шановні друзі. Ось там, у Новій Одесі, сьогодні є така дівчинка маленька Діаночка, і вона вже сьогодні стає на шлях професійний завдяки Ользі Петрівні. Ольга Петрівна, час у нас дуже обмаль, але я хочу, щоб ви показали нам більше і розказали про ті роботи, які представлені. І давайте почнемо ось цього килима прекрасного, тому що, шановні друзі, він створений у дуже незвичайній для нашої сучасної України техніки. Сучасної, я наголошую. Раніше люди ткали килими, в нас були гобелени, ткані килими, але були і мальовані килими. Не всі люди були багаті і мали таку змогу мати ткані килими. Багато в нас і в моїй бабусі були мальовані килими. І я бачила у моєї свекрухи, мами мого чоловіка, такий килим є. Це килим, він намальований на сукні. Береться сукно і шинель, і на ньому малюється. А фарба яка? Фарба. Це художня олійна фарба. І тут оформлено воно китицями, як килимарство. Ну, це тільки фрагмент, якби маленька робота для того, щоб ми могли показати на виставках її. Таких робот у нас до десятка вже є, я їх зробила і показую на виставках, показую людям, щоб люди не забувалися цю техніку, щоб ця техніка не забулася. Відроджувалася, тому що...
Тому що тут, дивіться, сам колорит української нації, тому що, ну, я впевнена, що якщо нас зараз дивляться люди, знаєте, більш зрілого віку, то я впевнена, що у кожній хаті, да, особливо в сільській хаті, був такий собі невеличкий килим. Пожилі жінки навіть підходять до мене і дякують за те, що вони знову бачать такі килими. Так, так. Це дитинство саме. Да, і вони теж кажуть мені, ви малюєте милом, милом починаєте малювати? Кажу, да, милом, бо мило хорошо знімається, а крейда пачкає. Вони знають це, вони... Я також пам'ятаю, що у моїй бабусі був саме такий килим. Трохи інші відтінки були, але таке було. Бачите, як об'єднує сьогодні наш час на старих, забутих, але таких близьких до душі техніках народних промислів. Але в нас є і ляльки-мотанки. Давайте подивимося деякі з них, тому що дуже-дуже такі колоритні. Особливо у нас по центру у нас коза така є і велика така у нас лялька-мотанка. Благодать. Коза, благодать. А ні, це благодать у нас. Так. А коза? Коза це у нас, вона як і різдвяна, і новорічна лялька, коли традиційно водять козу від хати до хати, вітають людей, бажають здоров'я, вона приносить хороший врожай, достаток, хороші дощі, що просли в нас, кажуть, де коза ходить, там жито родить, це так і є. А по центру що це за робота? Це у нас благодать, лялька, яка, ну, якби нас обнімає весь світ своїми руками. Велика така, ось бачите, по центру, тут хрест такий з колосся зроблений, з житнього. Жито у нас є, воно як оберіг, саме жито по собі, це вже є, якби оберіг і бажання передати добро, передати урожай, щоб був хороший. Жито – це є слово «жити». Так, безумовно. Вона така, знаєте, урочиста трохи. Це дитяча робота? Так, да, це ми робили якби всім гуртком. Одні коси в'язали, це ми літом робили, готувалися до у нас на початку року, у нас завжди виставка. Це якби, ну, ми літом зібралися, діти старт, приходили, да? Да, до мене додому, і ми собі тим житом займаємося, воно як, ну, як жито, то і бруд кругом. Ольга Петрівна, дуже дякуємо вам, вашим вихованцям, за те, що ви сьогодні відвідали наш майданчик, за те, що ви його прикрасили, і за те, що ви занурили нас усіх у сиву давнину, насичену такими благостями, таким величезним досвідом, такими, знаєте, приємними, позитивними кольорами нашого дитинства. Я дуже дякую вам за це, і я хочу, щоб у вашій студії було, знаєте, широке коло творчих можливостей. Обов'язково приїжджайте до нас ще, показуйте результати своєї роботи. Можна вам подарувати ось таку веснянку з любов'ю, з повагою і щирою добротою. Дуже дякую, дівчатка. Дякую за те, що ви нам подарували. Шановні друзі, а нам час прощатися. Я бажаю вам всього найкращого, але призначаю зустріч на цьому самому місці вже за тиждень. Пока-пока!